паски безпеки. Все, я законослухняний громадянин. Це дуже важливо, адже на сьогоднішній день ми бачимо, скільки розливає, наливає кіосків. Немає слів, одні емоції. Це, а в селі так живуть. І точніше, навіть не живуть, а виживають люди. Як вирішувати це питання? Своїми силами. І, власне кажучи, це загартовує, розумієте? Привіт, мій любий глядач. Це програма «На таран», та я ж, звісно ж, Влад Таран. Домовився зустрітись з депутатом Тернувальської громади для того, щоб, по-перше, його підвести, по-друге, провести дуже цікаву розмову. Я впевнений, що вам буде дуже цікаво, тому не перемикайтесь. Доброго дня. Доброго дня. Так, Володимир Володимирович, знаєте, так, вам потрібно зараз паски безпеки. Все, я законослухняний громадянин. Зараз по дорозі з вами трохи поспілкуємось. Знаєте, для чого? Для того, щоб люди більш про вас дізналися, як про людину. Для того, щоб ви показали, наскільки ви гарна людина. Я ж знаю це. Я знаю це. Я вже зміг з вами поспілкуватися хоча б і по телефону. Наскільки я знаю, у вас було дуже цікаве дитинство в Запоріжжі. Ви займалися айкідо, карате, потім фігурним катанням та шахами. Так, так, це було. Чому після айкідо ви пішли на фігурне катання? Що це таке? Ну, я б сказав, що в моєму житті було спочатку фігурне катання. Десь років 4 мене батьки повели ще в палаці спорту «Юність». Ага. Була відповідна секція. Недовго я покатався, напевно, півроку, не більше, але ж тоді я ще не міг вирішувати, чи хочеться мені, чи не хочеться, так, бо 4 роки – це, власне кажучи, саме-саме дитинство тільки розпочалось. Батьки мене відвели. Сказали все. Після 2-3 падінь, так, забрали, і, власне кажучи, далі були шахи. Шахи – це, власне кажучи, той вид спорту, яким я іноді займаюсь і зараз. У вас є другий розряд, так, по шахам? Так, другий дитячий розряд я отримав по шахам. І, знову ж таки, дотепер я полюбляю грати в цю гру і навчаю їй вже свого сина. А скільки років вашому сину? Зараз 6 років, от цьогоріч йдемо в перший клас. Тобто ми фігурне катання вже пройшли, так? Пройшли однозначно. Айкідо, ці єдиноборства, це, власне кажучи, такий тренд, який захоплював всіх хлопців в шкільні роки. Не пішло у мене, одразу кажу, певно, я пацифіст такий в душі. Але от в шкільні роки я захопився тим видом спорту, який люблю і зараз, в який граю, це футбол, звісно. Гра мільйонів. А який ваш улюблений клуб? Зараз Барселона. Я, якщо чесно, я сподівався, що ви мені зараз скажете, я полюбляю Зорю, Запорізький Металург, а тут Барселона. Чим підкупає Зоря, чим вона подобається? Тим, що, по-перше, тут грають більшість українських хлопців і молодих хлопців. Тобто досить агресивно Зоря грає, ну, в гарному сенсі цього слова, і ця гра, вона підкупає, власне. Дуже приємно те, що Зоря привозить до себе європейський футбол. Так. В Запоріжжі буде європейський футбол. Ось це дуже приємно. Де ви граєте у футбол? Де можна вас зустріти? На воротах. На воротах ви мене ніде не зустрінете. Я полюбляю грати в полі. Нападник або атакуючий півзахисник. Граємо у себе в Хортицькому районі. А де там можна грати в футбол? Біля нової лінії є відповідні поля. Так, ми граємо. А ось коли ви були там п'ятирічним, так? Десятирічним. Де ви грали в футбол на Новобурці? Біля дому, так, це оці от занедбані поля з щебнем. Наші. Коли ти... Квадрата грав. В квадрата, футбол, коли тебе батьки потім там півгодини відмивають від щебня, коли у носі там все злиплось, у роті, на зубах воно, да, все. Це було, це проходили. І, власне кажучи, це загартовує, розумієте? Ось. А як зараз в Тернувальській громаді ви плануєте розвивати дитячий спорт? Ну, я би хотів сказати, що дійсно є депутатом Тернувальської об'єднаної громади Новомиколаївського району. І, знаєте, от хочеться, щоб діти з сільських територій, вони не відчували якогось комплексу меншовартості по відношенню до міських дітей. І для цього, звісно, потрібно мати певну стратегію, чіткий план розвитку спортивної інфраструктури. Вже наступного року це буде, я сподіваюся, залучення
конкретних коштів державного бюджету, що дозволить і спроєктувати, і побудувати сучасний майданчик не тільки в селищі Тернувате, а й всією територією Новомиколаївського району. Ну, я був на вашій сторінці в Фейсбуці, та я дивився, ви там допомагаєте, так, якось покрасити, щоб гарно виглядали дитячі майданчики. Є державні підходи, так, а є от такі приватні підходи, власне кажучи, для того, щоб навести лад, навести порядок на тих чи інших майданчиках. І знову ж таки, ми це робимо не тільки на території Тернувальської громади, ми це робимо і на території інших сільських рад Новомиколаївського району, зокрема і в Запорізькому районі, і в рідному для мене селі Біленьке Запорізького району, щоб власним прикладом показати, що від нас теж багато чого залежить. Розумієте, можна постійно когось критикувати, можна казати, що все погано, і знаєте, як все пропало, як кажуть на російській мові, але якщо ти власним прикладом не будеш змінювати, то нічого точно не вийде. Треба починати з себе. 100%. 100%. Міська влада, навіть вона зробила, щось зробила для мешканців, вона побудувала дитячий майданчик, вона поставила сміття, дуже багато сміття. На наступний день я виходжу, а місцеві що роблять? Громлять. Немає тих смітників. Маленькі смітники, вони ногами його лупцюють. Навіщо? Я цього не розумію. Та дуже велика проблема, як на мене, коли на дитячих майданчиках знаходяться місцеві з пивом. Чоловіки по 45 років сидять, хлещать цей півасик. От як з ними боротися? Як довести їм, що не треба? Це, знову ж таки, все залежить від людини. Ну, якщо я не вживаю алкогольні напої, то я, і, власне кажучи, і дитині не дозволю цього робити. Ну, а ви вживаєте? Ну, як нормальна людина, я ж, знаєте, не хворий і не, так сказати, погана людина, як кажуть в народі. Тому, звісно, там якісь свята є, ну, не без цього. Ми всі люди, а не роботи. Але, знову ж таки, це є проблемою на сьогоднішній день. І викорінити її, на мій погляд, може, знаєте, таке масове будівництво спортивних майданчиків. І, знову ж таки, така роз'яснювальна робота. Це дуже важливо, адже на сьогоднішній день ми бачимо, скільки розливаєк, наливаєк, кіосків з не тільки з пивом, але й з більш міцними напоями. І народ, на жаль, є частим гостем саме таких точок продажу алкоголю. Я побачив дуже цікаве повідомлення, знову ж таки, на вашій сторінці в Фейсбуці. Ви там написали: закон про легалізацію ігрового бізнесу – це шлях в нікуди. Чому? Верховна Рада прийняла цей закон і мотивувала це тим, що, знову ж таки, поступлять якісь примарні 4 мільярди гривень до державного бюджету. Моя позиція чітка і однозначна. Ми повинні, на мій погляд, були приймати закон для наших громадян, зробивши певні обмеження, як це є в Монако. Наприклад, наші громадяни можуть працювати в казино, і казино повинні будуватись безпосередньо на таких вільних від забудов зонах. Ну, умовно кажучи, там, знаєте, якісь пустирі, і ми робимо, як от там Лас-Вегас. Але наші громадяни можуть тільки працювати, не грати. А грати мають тільки іноземці. Тільки іноземці, так. Але ж для цього ми повинні були піти від зворотнього. Ми повинні були сформувати туристичну привабливість там України і конкретних регіонів, відбудувати певні готелі. Адже законодавець написав, що казино відкривається лише в 5-зіркових готелях, а автомати і так далі там в 3-зіркових, 4-зіркових. Розумієте? Тому а ми тільки в готелях? Тільки в готелях, так. Тобто зараз не буде цих забудов замість якогось магазинчику в житловому комплексі, якісь там чорні двері, ми не знаємо, що там, вони туди заходять та грають всю ніч. Дивіться, на жаль, такі випадки є і на сьогоднішній день, хоча з 2009 року, власне кажучи, гральний бізнес заборонений, так? Але знову ж таки, це тут повинна бути принциповість правоохоронної системи і судової системи щодо невідворотності покарання. Я би так сказав, що для держави це, як розказують нам нардепи, буде гарно, а для населення однозначно це погано. Однозначно. В числі кращих випускників юридичної академії Києва. Так, податкової. Податкової. Так, ви зустрічалися з тоді президентом Ющенком. Так, да, була справа така. Ну, будь ласка, розкажіть мені за цю зустріч. Що ви робили? Як ви зустрічалися? Це був 2008 рік. Я з 2004 по 2008 був курсантом Національного університету Державної податкової служби. Навчався на факультеті податкової міліції. І в 2008 році я його
закінчив на відмінно з червоним дипломом. По ходу навчання я захоплювався наукою, був головою наукового товариства нашого факультету. По закінченні університету, власне кажучи, був відібраний у складі 8, здається, кращих випускників нашого факультету. І ми поїхали до тоді адміністрації президента Ющенка на зустріч, власне кажучи, з президентом. Годинку-півтори ми між собою роззнайомились, поспілкувалися з курсантами, з колегами. Після цього нас завели в таку велику-велику урочисту залу, де до нас вийшов президент. Я, чесно, вже не пам'ятаю, що він казав, бо дійсно там емоції переповнювали. Ну, знову ж таки, простий хлопець із Запоріжжя, зі звичайної сім'ї і в адміністрації президента. Але до сих пір у мене фотографії є в самій будівлі, знову ж таки, не з гарантом, тому що не дозволяли нам фотографуватись. В самій будівлі і біля будівлі, власне кажучи, ми з друзями з університету фотографувалися. Це дійсно така пам'ять і, на мій погляд, є чим пишатись. І знову ж таки, є до чого прагнути, що своїми силами можна будь-які справи рушити, і проекти рушити з місця і так далі, і всього досягти можна самому. Перше, бачили президента України. Так, які у вас були враження від нього? Одне можу сказати, що президенти теж люди. Оце от таке враження. Отаке враження у мене. Наскільки там у нас не було дуже багато часу там поспілкуватися, буквально 3-4 хвилини його спіч, і, власне кажучи, далі ми знову ж таки між собою спілкувалися. І достатньо спокійний і врівноважений. Перед нами він от саме в такій постасі постав, розумієте? А ви колись мріяли стати президентом країни? Ну, це, знову ж таки, мрія була ще з далекого-далекого дитинства, потім, знову ж таки, тверезо оцінюєш свої можливості і розумієш, що для того, щоб стати якісним справжнім президентом, багато ще чому потрібно в цьому житті навчитись. І з там морально-етичної точки зору, скажімо так, і, звісно ж, з професіональної точки зору. Адже президент, все одно, він повинен бути мудрим управлінцем, нормальною, тактовною людиною і спеціалістом. Ви закінчили юридичну академію. Податкову. Працювали слідчим, юристом. Адвокатом. Да, було таке. Та вирішили стати депутатом. Да. Чому? Ну, як би банально це не звучало, хочеться допомагати людям. От розумієте, не просто там щось обіцяти і не робити. Я завжди живу за принципом, що якщо ти щось обіцяєш, ти повинен це зробити. Якщо ти не можеш зробити, не обіцяй і чесно скажи про це людям. От за таким принципом я і живу. І знову ж таки так, в 2019 році я балотувався і люди мене підтримали, став депутатом Тернувальської об'єднаної територіальної громади. Тому бачу, знову ж таки, конкретні вже результати своєї діяльності, бачу, що людям дійсно потрібна підтримка і, знаєте, на сьогоднішній день депутат повинен стати дійсним слугою, провідником інтересів людей між владою і, власне кажучи, людьми. Тобто він повинен бути спеціалістом, повинен розуміти, куди звертатись, що робити і так далі, і так далі. Я просто наведу один приклад. Буквально в Новомиколаївському районі є дорога загальнодержавного значення. Павлоград – Токмак-Оріхів. І, власне кажучи, куди ми тільки не звертались щодо ремонту, з питанням щодо ремонту цієї дороги, питання не рухалось. Ми звертались до народного депутата України, до голови агентства автомобільних доріг в Київ. Питання ніяким чином не рухалось. Після цього, за нашою ініціативою, ми об'єднали людей, зібрали 960 підписів людей стосовно необхідності ремонту цієї ділянки дороги. І що ви думаєте, на минулому тижні роботи поновились? Так, ми вимагаємо там капітального ремонту, бо розуміємо, що дорога вся вона в ямах і, умовно кажучи, неефективно виконувати ямочний ремонт, тому що ну, через півроку-рік, знову ж таки, яма знову ж таки буде ямою. Там потрібно на цій ділянці дорозі, там 23 кілометри, потрібно повністю змінювати дорожне покриття, як це, умовно кажучи, робити. А велике будівництво, воно не підходить, так? Вона підходить, але цьогоріч вона не попала в велике будівництво, але ми обов'язково будемо добивати це питання для того, щоб там люди мали нормальні умови доїзду до своїх осель, щоб швидка допомога могла нормально добиратись до хворих там і потерпілих, не дай Боже, і інші служби, в тому числі і екстрені.
Наскільки я знаю, в деяких селах досі немає аптек. Да. Як вирішувати це питання? Ну, це дійсно є великою проблемою не тільки там для Новомиколаївського району, а для всієї Запорізької області і України. Чому? Тому що є села, де немає аптек, із-за того, що аптекарям просто невигідно відкривати там відповідні аптечні пункти чи аптеки, бо ну, там немає економіки, там вони не зможуть заробляти. І до 2018 року кожен мешканець села, де не було аптеки, міг придбати ліки у себе в фельдшерському пункті. Ну, тобто це підрозділ районної поліклініки, скажімо так. Цей фельдшер укладав відповідні договори з аптекою, наприклад, районною, так? Брав у них з певною періодичністю ліки під звіт, реалізовував їх населенню і ці кошти здавав знову ж таки в аптеку, де вони прибутковувалися, з них платились податки. Ми ініціювали звернення перед всіма державними органами, починаючи з Кабміну, закінчуючи місцевими державними органами, Держлікслужбою, Держпраці, податковою службою, але питання не рухається. Тобто, знаєте, я задаю собі просте питання. А чи взагалі нашій центральній владі села потрібні? Ну, просто я дивлюсь, як розвиваються події, школи скорочуються, медичні заклади скорочуються, населення від'їжджає, дороги не ремонтуються. Зараз, якщо у людей ще забрати можливість купити ліки у себе в селі, і взагалі не буде, ну, там нікого не буде. Сіл не буде, просто сіл не буде, і ми через там 3-5 років отримуємо на прикладі Новомиколаївського району, що селище Новомиколаївка, райцентр, перетвориться в село, а села, які окружають Новомиколаївку, взагалі зникнуть з мапи України. Розумієте? Ну, води нема в кранах у людей, розумієте? Там привозна вода. І по області також є райони, де люди до сих пір користуються привозною водою. Тобто їде бочка з водою, і люди там набирають... Колодязь. Ну, або в колодязь, у кого вони є, або так набирають і користуються водою. Ну, це... Ага. Ну, знову ж таки, область Запорізька не в повній мірі газозабезпечена. Для місцевого мешканця це взагалі, а як це може бути? Ну, розумієте, отак люди відносяться. А в селі так живуть. І точніше, навіть не живуть, а виживають люди. Ну, це так не повинно бути. Повинна бути державна стратегія розвитку сільських територій. На мою думку, треба, по-перше, подумати, як заставити молодь повертатися в села. Тому що дуже багато людей мого віку, вони планують не лише там, з свого села так зникнути, але й з Запоріжжя виїхати. А так. Треба, по-перше, подумати, як зробити так, щоб молодь бажала залишитися в себе вдома. А як ми заставимо їх залишитися, коли у нас немає води? Да, так, розумієте, ну, і молодь, і старше покоління ми повинні мотивувати. А це і створення робочих місць, там, і будівництво спортивних майданчиків, дитячих майданчиків, власне кажучи, ті ж аптеки. Це всі, ну, такі, знаєте, блага цивілізації, які повинні бути в 21 столітті. Повинні. Немає слів, одні емоції. Коли ви любите їздити, відпочивати? Запорізькі області, Кирилівка, Бердянськ, Єгипет, Шарм-ель-Шейх, Київ, Одеса, Кось. Ну, зараз варіантів не багато. У відпустку. От буквально два тижні тому я повернувся з відпустки, був в Кирилівці, угу. Тобто на косі Пересип, там на одній з баз, рекламувати її не буду. Нормально. Так, ану, ось ми не будемо називати її назву, ось як вам ця база? За свої гроші, давайте так. Нормально, абсолютно нормально. Нормально. Але, да, але там з морем трошки не повезло, бо було дуже багато медуз в той час. І оцих от морських блошек, так називаємо, які там дуже такі усючі. Ну, взагалі, сама Кирилівка. От. Як вам? Ну, Кирилівка, Кирилівку потрібно розвивати, але знову ж таки не... Це потрібно було робити да. ще 10 років тому. Знову ж таки, там, до питання цивілізації, немає централізованого водозабезпечення. Як це можливо? Да. Скільки мільйонів людей туди приїжджають да. для того, щоб залишити там свої гроші? Так. Да. На мій погляд, нам ще потрібно працювати над... От над сервісом надання тих чи інших послуг, як це, наприклад, є в тому ж Єгипті або в Турції, розумієте? Бо кошти у нас беруть як за закордонний відпочинок. Більше. Більше, да? Ну, я, знаєте, різні ми фільми з вами смотрим. Я на таких базах, на яких ви, не відпочиваю, бо я сумлінний і чесний чиновник.
Поэтому, ну, дійсно, там такі кошти, які ми платимо там в Кирилівці, чи в Бердянську, чи в Приморську, звісно, можна просто взяти і поїхати там за кордон. На жаль, це можна робити. Да. Там вони там за ці гроші вам будуть ноги мити, я вам кажу серйозно. Ось Шарм поїхав. Важко представляю, щоб араби мили ноги, але... Але за $1 $1 або лайфхак, добрий лайфхак. Ви з собою Шарм-ель-Шейх берете? Альонку. Альонку. 100%. А до мене колись зайшов в номер, тук-тук-тук, у вас все добре? Ну, у вас все хорошо? Я говорю, все добре. А он говорит, послушай мою жизненную историю, у меня там дочка, а у тебя Альонка есть? А я купив цих альонок там 3 чи 4, да, і забув їх благополучно в холодильнику перед вильотом. І все, я йому долар, а він каже, ні, альонку хочу. І, ну, ми якось там домовились. Альонка, так що, любі друзі, беріть з собою в Шарм-ель-Шейх альонку або чайку. Ви працювали слідчим? Так, була сторінка. По яким справам? Ну, в податковій міліції одні справи стосовно ухилення від сплати податків. Тобто це така економічна злочинність. Ми протидіяли економічним злочинам. Як це там працює? Розкажіть мені в двох словах. В двох словах. Умовно кажучи, є там компанія, ну, наприклад, завод. Так. Так? Поступає сигнал від аудиторів, тобто від ревізорів, скажімо так, на податкову міліцію, про те, що є ознаки взаємодії, наприклад, заводу з фіктивною компанією. Фіктивна компанія – це та компанія, яка зареєстрована на підставних осіб. Тобто вона не має там своїх приміщень офісних, там, транспортних засобів. І, власне кажучи, реєструється на… Щоб гроші отримати і все. Відмивати, так. І ми далі виходимо, ну, знову ж таки, там, заводиться кримінальна справа. Якщо... Яма це була. А таких їм не повинно бути на наших дорогах. 100%. Але ж ми про податкову, так? Так. І знову ж таки, ями латаються з податків. Так. А де наші податки, де наші гроші? Да. І ось, власне кажучи, у тебе є сигнал, що взаємодіяли з фіктивною фірмою. Ти далі виходиш, затребуєш документи, відбираєш пояснення. І знову ж таки, від... там, засновника фіктивної фірми, як правило, вони кажуть, я не я, хата не моя. І далі ти вже розумієш, досліджуєш документи, ну не ти експерт, передаєш їх на експертизу, почерпознавчу експертизу проводиш стосовно там тих документів, які підписувались чи не підписувались з боку фіктивної фірми її номінальним директором. Як правило, там підписи підроблені, і все. І таким чином ми бачимо, як занижується база оподаткування, власне кажучи, заводу. І таким чином він ухиляється від сплати податків. Дуже скрупульозна робота. Реально скрупульозна, реально дуже така ювелірна, адже це постійна робота з документами, постійна робота з людьми, допити, обшуки, виїмки. В мене перше питання. От, якщо бажаєте, відповідайте. Якщо ні, ні. Вам, коли ви там працювали, колись пропонували хабаря? Точно скажу, не пропонували. Не пропонували? Не пропонували. Дивно. Ні, можливо, пропонували, але ви могли б відмовитися. Ні, дивіться, у мене, ну, от всі, скажімо так, люди, які взаємодіяли зі мною там в якості, вони були в якості обвинувачених типі, чи підозрюваних, чи свідків по кримінальним справам. Не знаю, вони навіть і в думках у них не було цього робити. Ну, чи пропонували комусь там вище, правіше, лівіше, я вам не скажу, не знаю. Але, знаєте, я чітко можу сказати, що, ну, я можу, знову ж таки, до сих пір тим людям, які в мене проходили обвинуваченими, я, знову ж таки, там зустрічаємося періодично, коли там на вулиці, в магазині один одного побачили, я можу, і вони кажуть мені там «добрий день», бо розуміють, так я діяв в рамках закону, я не безпредельничав, ну, знову ж таки, це найголовніше, і знову ж таки, певні там людські відносини, вони залишаються, бо яким би не був він там ухилітелем від сплати податків, а будь-яка людина, навіть саме відпетий мошенник, він відчуває і цінить нормальне до тебе відношення. Ось поки я паркуюсь, останнє питання. На де? Ще скільки? Якщо б зараз приїхав іноземець та сказав, відвези мене кудись, щоб я подивився Запоріжжя, куди б ви його відвезли? Ваше найулюбленіше місце Запоріжжя.
найулюбленіше місце в Запоріжжі – це мій дім. Але повіз би я його на Запорізьку Січ. Стосовно області, я хочу сказати, що якби цей іноземець ще й був німцем, я б його відвіз в Терсянську кірху. Це в Новомиколаївському районі розташована ця пам'ятка архітектури. Їй більше ніж 100 років, 109 років. Це колишня Мінонітська церква. І зараз ми працюємо, і у нього б я попросив, щоб він зі свого боку, там, з німецькими своїми друзями, партнерами, колегами, допоміг нам залучити інвестиції на її реставрацію. Як професіонал. Якщо немає грошей. Я би йому показав, це дійсно крутий, дуже крутий об'єкт. Дякую, Володимир Володимирович. Було дуже приємно з вами познайомитись. Бажаю вам успіхів, натхнення та дякую вам, наш глядач, що нас подивився. До зустрічі! Дякую, до зустрічі. Все. Я думаю, все було гарно. Дякую вам. Дякую. Я навіть щось зрозумів, що ви мені сказали.